власне, ті протизаконні дії, які вони будуть вчиняти зараз в цьому суді. І повірте, оцей пікет, який є, він є дуже важливим для будь-кого з нас. Суд ще не розпочався, вони вже бояться. Вони вже бояться вчиняти оті протизаконні дії, проти яких ми і говоримо. Вони вночі будуть судити. Ми хочемо простих речей. Ми хочемо, щоб був дотриманий закон, ми не є злочинці, і ми готові, скажімо, співпрацювати з будь-ким, скажімо, якщо це буде законно. Ми зараз запросили всю пресу, вся преса, власне, і знаходиться там, так що ми чекаємо, нас поки що не виселяють. Нас запросили на 4-ту годину, але поки що нас суд не запрошує. Так що я прошу вас дочекатися все-таки рішення суду, і ми перед вами обов'язково будемо надіятися, що будемо далі з вами. Якщо ми не будемо, буде Віктор, буде Ігор, буде всі інші. Нас тут є багато і нас є кому замінити. Вони це роблять тільки для простих речей, для нашого залякування. Але я впевнений, що ми не злякаємося, ми будемо разом з вами до кінця.